Федір Достоєвський, хлопчик у Христа на Ялинці, скорочено. Основу сюжету оповідання склав образ маленького жебрака хлопчика років сіми, зачарованого видом новорічної ялинки за вікном багатого будинку, де багато світла, багато іграшок, багато смачної їжі, багато ошатних і чистих дітей танцюють і веселяться під звуки музики. А він змушений замерзати на людних петербурзьких вулицях голодний, кинутий призволяще своїми бідолашними батьками. Він давно не їв досита і не бачив нічого, крім пияцтва, злиднів, грубості, розпусти і байдужості петербурзьких нетрів. На якийсь момент мрії хлопчика про щасливе дитинство збуваються. І він виявляється на новорічному святі серед таких же, як він, дітей, захоплених туди невідомим тихим голосом. Він потрапив на хрестову ялинку. О яке світло, о яка ялинка. Та й не ялинка це, він і не бачив ще таких дерев. Де це він тепер все блищить, все сяє, і кругом все лялечки? Але ні, це все хлопчики і дівчатка. Тільки такі світлі, всі вони кружляють біля нього, літають всі вони, цілують його, беруть його, несуть з собою. Та й сам він летить, і бачить він, дивиться його мама і сміється на нього радісно. Мамо, мамо, ах, як добре тут, мамо! Кричить їй хлопчик і знову цілується з дітьми, і хочеться йому розповісти їм скоріше про тих лялечок за склом. Хто ви, хлопчики? Хто ви дівчатка? запитує він, сміючись і люблячи їх. Це Христова ялинка, відповідають вони йому. У Христа завжди в цей день ялинка для маленьких діточок, у яких там немає своєї ялинки. І дізнався він, що хлопчики ці та дівчатка все були все такі ж, як він, діти, але одні замерзли ще в своїх корзинах, в яких їх підкинули на сходи до дверей петербурзьких чиновників. Інші задохлись у чуханок від виховного будинку на прогодування, треті померли у висохлих грудей своїх матерів під час Самарського голоду, четверті задихнулись в вагонах третього класу від смороду. І всі то вони тепер тут, всі вони тепер, як ангели, всі у Христа, і він сам серед них і простягає до них руки і благословляє їх грішних матерів. А матері цих дітей. Всі стоять тут же, в сторонці, і плачуть. Кожна впізнає свого хлопчика або дівчинку, а вони підлітають до них і цілують їх, втирають їм сльози своїми ручками і прохають їх не плакати, бо їм тут так добре. А на ранок двірники знайшли маленький трупик замерзлого за дровами хлопчика, розшукали і його маму. Та померла ще раніше його. Обидва побачилися у господа Бога в небі.